знімаю квартиру, роботи в квартирі, я сам роблю в Валенції і хочу показати, як я виставляв, яким принципом маяки. Я вже, як бачите, менше половину, я зараз за півгодини виставлю половину, то лише мені дуже годину часу. Я хочу показати, яким способом я визначав уровень квартири. Дуже великі перепади, кожна кімната в різні перепади. Получається, я брав ноль з дверей, і де двері, я брав приблизно, щоб на плитку йшов розтор, 2, вроді з половиною, що сантиметр, починаючи від порога, від дверей, від входу і туди. Я вибив 0, мені лазерний уровень. Зараз я теж робив. Трошки перервалися по телефону. Яким я макаром виставляв маяки? Я виставляв, брав верхню точку від дверей, мені треба від дверей вже плясати. Від дверей я мінімальну стяжку зробив 2 см і від дверей вже 0. Перекидав точку, от як бачите. Для пушки поробив, 3-метровий правил для пушки, і зараз я покажу, як я стягував маяки. Самі маяки, принцип роботи маяків. Так, я вже замішав. Мій принцип виставляння маяків. Хто там я виставляю, як правильно, як неправильно. Я кажу, сам вчився. Мене ніхто не вчив, як треба виставляти. Я лазером ставлю собі, щоб бачити, де розтвор кидати. Так. Як кажу, можна змочити водичкою, щоб лучше чіпалося. Я грунтовка мав купити, але я думаю, немає яке нічого страшного. А на саму стяжку я вже куплю грунтовку. Може і сітку арміровану, щоб армірувати це, щоб стяжка не було. Так. Міні. По лазеру постараюся центр викладати. Хазяйка прийшла. Так. Зараз я наложу, щоб тут не дивитися, нічого не інтересного такого немає. Наложу, накладаю по лазеру і правилом прижимаємо. Соваємо туди-сюди, збираємо залишки раствору по уровню правила. Отак. Все, отак, як ви бачите. І все, і маяк готовий. Від точки до точки. Правило в мене 3-метрове. Все, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Буду дуже вдячний. Підтримуйте, я кажу, чи можете, чи підпискою, чи лайком. В подальшому буду викладати відео, як я буду стяжку робити, якщо вийде, не думаю, що